В програмі президента два повних ООНівських дні, вівторок і середа, коли будуть і виступ з трибуни Генеральної асамблеї, і Радбез з українського питання, і низка зустрічей. І зазвичай, так було заведено, день прильоту глави держави, цього разу це був понеділок, це була сама лише поїздка з аеропорту в готель. Ну, а все найважливіше розпочиналося вже наступного дня. Але війна змінює всі правила. І Зеленський розпочав перебування у Штатах із відвідання шпиталю, де американці лікують поранених українських солдатів. І, знаєте, просто подивіться ці кадри. Тут мені не треба щось коментувати чи говорити. Ці долі, ці обличчя, все говорить саме за себе. Хлопці з ампутаціями, частково із втратою кількох кінцівок. І для них протезування тут, у Нью-Йорку, це другий шанс, ну, а можливість сфотографуватися із президентом, поговорити із ним. Не уявляєте, як це для них багато. Так, їм вручили нагороди, але відчувалося, що для всіх них куди важливіше розуміти, відчувати, що про них пам'ятають, що вони потрібні, що для країни, за яку вони воювали, вони герої. І, знаєте, ну, це було зворушливо і було по-справжньому. Ну, ось просто самі подивіться. Що стосується офіційної частини, то сьогодні о 10-й за місцевим часом в Києві це буде 17-та. Першим з президентів за традицією виступатиме Джо Байден. І преса натякнули, що у його промові, звісно ж, будуть меседжі щодо України. І у першій половині дня, 12:45 за місцевим, а це час, коли і преса найбільшої уваги найбільше, відбудеться промова Зеленського. Виступатиме українською, ну а говоритиме про те, що болить всім нам, про війну і те, що потрібно для її закінчення. Для справедливого миру. Коли? І президент останнім часом на цьому багато наголошує в інтерв'ю західній пресі, ціною не будуть якісь територіальні поступки. Цього ж дня у розкладі президента багато двосторонніх зустрічей, і одна з них – Офіс президента Польщі анонсував саме цього дня, зранку, перемовини Дуди і Зеленського. Офіційного підтвердження часу поки немає, але цю розмову чекають, і вона буде у першу чергу про українське зерно і позицію наших партнерів щодо цього. І тут, що цікаво, Штати намагаються говорити і з Польщею, і з Україною, щоб ця суперечлива ситуація не переросла у конфлікт. Сказав про це стратегічний координатор Радбезу США Джон Кірбі. Ну ось послухайте. Скажу просто, ми говорили і будемо продовжувати говорити з нашими партнерами про їхнє занепокоєння щодо, в даному випадку, імпорту зерна. Але маю зауважити, по-перше, ми хочемо, щоб повернулися до зернової угоди, щоб вона продовжувалася. Росія гальмує це. І, по-друге, ми віримо, що українське зерно, оскільки Україна є житницею для світу, може зробити багато для полегшення страждань, зменшення економічної нерівності, уникнення голоду в усьому світі. Тому ми хочемо, щоб це зерно вийшло на ринок. Але тут кожна нація має вирішувати сама. А ще я запитав Джона про те, що впевнений, всіх нас цікавить. Новий пакет американської мілітарної допомоги, коли його чекати? І чи з'явиться звін, як передбачала преса, в день зустрічі Байдена і Зеленського у Білому домі або у переддень? Адмірал сказав, що не має права розголошувати деталі до того, як це зробить особисто президент Байден. Але натяк, відповідаючи на моє запитання, зробив максимально прозорий. Ну ось, самі послухайте. Що президент Зеленський має знати, і мені навіть не потрібно цього говорити, тому що він це знає, що оскільки він переїжджає сюди, до Нью-Йорка, а потім до столиці, то ми хочемо, щоб він був упевнений, що Сполучені Штати нададуть додаткову безпекову допомогу. І, що не менш важливо, бо про це часто забувають, вона надійде і від наших союзників, і партнерів по всьому світу. Понад півсотні націй роблять свій внесок у здатність України захищатися. Хтось надсилає зброю, танки, бронетехніку, крилаті ракети. Хтось фінансову допомогу. І для президента Байдена очевидно, що світ дійсно продовжує об'єднуватися у намаганні підтримати Україну. Тому президент Зеленський має бути спокійним і щодо цієї підтримки, і щодо того, що вона триватиме. За роки, що проводять Генеральну асамблею тут, у Нью-Йорку, у вересні, що сюди приїжджала українська делегація, ці візити насправді були різними. І зараз нікого не треба вмовляти поговорити з президентом тут у кулуарах. Навпаки, цікавість величезна. Після двох днів у Нью-Йорку буде Вашингтон, зустріча в Конгресі, Білий дім. І знаєте, все це тому, що Україна є важливою.
І попри те, що 200 лідерів світу приїхали сюди, кожен зі своїми пріоритетами, відстоюватимуть їх і вимагатимуть уваги штатів до цих проблем, саме Україні готові допомагати. Тому що це не тільки про нас, і це головне, що відчувається зараз тут, в ООНівських кулуарах, на початку високих дебатів Генеральної асамблеї і на початку візиту президента. З Нью-Йорка, штаб-квартира ООН, Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».